А ми продовжуємо будувати нашу AI-платформу для пошуку юридичних документів. Будуємо публічно, з усіма помилками і фіксами. В минулому відео я робив аудит на базі кращих практик від Антропіку і знайшов діру в безпеці. Сьогодні я покажу, як через цю діру можна витягнути розмову іншого користувача, а потім ми реалізуємо правильну логіку, як це повинно бути. В чому проблема? Коли ми користуємося нашим смарт-асистентом, на клієнті формується ресурс ID і thread ID. Його ми передаємо при розмові на сервер, і сервер без ніяких перевірок по цим ID віддає всю історію розмови. Так бути не повинно. Я зараз продемонструю це. Я зроблю ідентифікацію себе в першому чаті, щоб ми потім змогли зрозуміти, що розмова була витягнута саме звідси. Я йому написав, що мене звати Віталій, допоможи мені знайти ліцензійний договір. Він зараз піде, скоріш всього, в семантичний пошук, витягне, через інструмент витягне нам інформацію і віддасть. Найголовніше, він запам'ятав, як мене звати. Тепер, що ми робимо? Відкриваємо нову вкладку в Incognito, відкриваємо наш сайтик. Чат у нас поки що пустий. Можемо написати просто привіт, щоб сформувалася структура даних. І підемо у наш thread ID, скопіюємо його. А також ресурс ID. Потрібно перезавантажити. Так. Тут він просто з нами поздоровався. Це інший чат в режимі інкогніто. І я зараз попрошу, нагадай, про що ми говорили. Ось, як видно, він нагадав, що ми спілкувалися про ліцензійний договір, хоча це було з попереднього чату. І навіть знаю, як мене звати. Я продемонстрував діру в безпеці і зараз її буду виправляти. Промпт я вже підготував, цей промпт ми ставимо в курсор, і курсор нам виправить цю проблему. Промпт скаже курсору зробити серверну сесію, і тепер thread ID і ресурс ID буде генеруватися на стороні сервера, кластись в сесію і передаватись на клієнтську сторону, і зберігатись в браузері як HTTP-only cookie. Після того, як ми це реалізуємо, спробуємо ту саму операцію, але вже з новою логікою. Йдемо фіксити. Курсор закінчив. Ми, крім сесії, додали ще також rate limit, бо це відноситься до того самого endpoint. Додали обмеження на кількість запитів, якщо хтось захоче брутфорсити наш endpoint. Тепер перевіряємо. По ідеї, наш thread ID і ресурс ID тепер повинен створюватись на сервері. Зараз перезавантажимо. Цікаво, як він тепер працює. Давайте почистимо наш local storage і взагалі чи він працює цей чат тепер. Чатик запрацював. Пробуємо тепер пройтись по тому самому сценарію, який був раніше. Я знову написав, що мене звати Віталій. А він працювати перестав. Ага, бо я додав ліміти, між іншим. Зараз я збільшу ліміти і продовжимо. Так як ми з нашим фіксом додали ліміт, я його встановив, можливо, занадто оптимістично. Я вказав, що з одної сесії може бути тільки 4 запита на хвилину, 10 на добу. І один запит на хвилину з одного і того самого IP-шника. Тому ми отримали це повідомлення.
по ідеї, вже має розблокувати. Зараз я запитаю його. Я напишу, як мене звати. Так, він пропустив цей запит. Наступний запит не повинен пропустити. Так, спрацював ліміт. Зараз я піду виправлю цей ліміт. Зроблю там поки що 40 запитів. Це багато, я думаю, 10 буде достатньо з одного айпішника на хвилину. Давайте спробуємо тепер. Зараз я його ще попрошу знайти мені ліцензійний договір. Це просто для історії, щоб можна було цю історію спробувати витягнути в іншому чаті. Йдемо в наш application. Є наш thread ID і resource ID. Тепер створимо новий чатик в режимі інкогніто. І підемо по тому самому сценарію, по якому ми йшли раніше до нашого фіксу. Тепер, по ідеї, у нас вже є фікс. Попередній запит для формування структури даних. І тепер копіюємо наш thread ID. Підставляємо і resource ID. Оновлюємо браузер. По ідеї, зараз він не повинен мати доступу вже до іншого чату. Як бачите, тепер він не має доступу, тому що все формується тепер через ID сесії. До фіксу, коли приходив thread ID і resource ID з клієнта, сервер вірив йому на слово і віддавав чужу історію. Після фіксу і thread ID, і resource ID створюються на стороні сервера, кладеться в сесію, і ця сесія підписується. І секрет, за допомогою якого підписується, зберігається тільки на сервері. Тобто підробити, не знаючи цей секрет, цю сесію неможливо. Також ми сьогодні ще додали рейт-ліміти на наш endpoint, щоб не могли нас брутфорсити, і перевірку cross-origin ресурсів. Наступного разу я покажу, як перестати просити модель віддавати готовий HTML і перейти на структуровану схему. Модель віддає дані, а розмітку будує код. До речі, ця проблема була висвітлена в коментарях, що обмеження потрібно заносити на рівні генерації, а не робити постфактум. Якщо тобі цікаво дивитися, як ми будуємо наш продукт публічно, а також цікава тема безпеки при побудові агентів, підписуйся, будь ласка, і залишайся з нами. До нових зустрічей!